Ну і детальніше щодо виборів, зокрема, також інших важливих подій у міжнародній спільноті, зокрема нашої держави, будемо обговорювати із Русланом Бортніком, політологом та директором Українського інституту політики. Пане Руслане, вітаю вас, слава Україні! Навіки слава, доброго дня, колеги! Дійсно, я сьогодні чи не вперше можу сказати, що, можливо, цей день добрий. Так. Ну, знову ж таки, про це ми також поспілкуємося. Давайте розпочнемо, от як ми вже тільки що дивилися сюжет «Голосу Америки» щодо так реакції українців на вибори у Сполучених Штатах Америки. Давайте також трішечки про американські вибори. Адже в американському штаті Джорджія після підрахунків 99% голосів жоден із кандидатів не набрав абсолютної більшості. Тож, ймовірно, саме другий тур голосування, який відбудеться 6 грудня, визначить розподіл місць у Верхній Палаті Конгресу. Нині на виборах до Верхньої Палати Конгресу змагаються чинний сенатор-демократ Рафаель Ворнак та республіканець Гершел Уокер, якого підтримав Дональд Трамп. Хоча нині Ворнак лідирує у голосуванні з невеликим відривом, він не здобув достатніх 50% голосів для перемоги у першому турі. Ймовірно, не останню роль у цьому зіграла також участь у виборах кандидата від лібертаріанської партії Чейза Олівера, який отримав понад 2% голосів. Таким чином, республіканці зазнають відчутної поразки у штаті, який раніше був електорально їхнім. На сьогодні більшість американських ЗМІ оцінюють, що в Сенаті будуть не менше як по 48 демократів та республіканців. Окрім Джорджії, невизначеною ситуація лишається ще у трьох штатах – це Аризоні, Неваді і Вісконсині. І знову ж таки, якщо говорити про вибори в Сполучених Штатах Америки, так, чи можна вже все ж таки там, за підсумками першого туру говорити про прогнози, яким відбудеться другий тур, і хто все ж таки займе цю більшість у Конгресі Сполучених Штатів Америки? Звичайно, можна робити вже попередні висновки. І попереднім висновком з цих виборів може бути такий, що в США формується змішана модель управління. Тому що якщо раніше вся влада фактично належала демократичній партії, яка контролювала і палату представників, і сенат, і мала свого президента, і свою партійну політику вона якби одягала в шати державної політики США, то сьогодні сформується характерна, до речі, для США змішана модель управління, при якій республіканці, очевидно, здобули перемогу в нижній палаті, в палаті представників, при якій баланс в Сенаті в будь-якому разі буде дуже крихкий, в 1-2 голоси максимум. Тому що є ще проблема ще двох штатів, де вибирали конгресменів, де обрали демократів, які померли під час виборчої кампанії. Тому там будуть доводитися перевибори. Тому в будь-якому разі ця змішана модель управління, вона знаменуватиме і стане відліком початку вже президентської виборчої кампанії. І є високий ризик того, що демократи і республіканці будуть торпедувати проекти один одного, програми один одного, вже борючись за президентські позиції. Нагадаю, що президентські вибори в США відбудуться в 2024 році. І в США розпочнеться більш жорстка внутрішньополітична конкуренція і боротьба, яка може позначитися і на Україні. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що формується певний такий змішаний тип правління, так, в Сполучених Штатах Америки, чи зможе це якимось певним чином вплинути, в принципі, на політику Сполучених Штатів Америки? Тому що, знову ж таки, як ми бачимо зараз, США, вони продовжують все ж таки показувати своє лідерство у світі, фактично, так? Чи зміниться це на їхню політику? Тому що ми розуміємо, що всередині самої країни також є певна інфляція і певні також там соціальні і економічні нюанси, які не всім подобаються, не всім там мешканцям Сполучених Штатів Америки і громадянам, так? Але тим не менш, чи можна казати, що відбудуться якісь певні суттєві зміни, зокрема, як і в внутрішньополітичному устрої, так і в зовнішньополітичній політиці Сполучених Штатів Америки? На жаль, можуть відбутися суттєві зміни, тому що все ж таки, незважаючи на те, що обидві партії є партіями такого патріотичного спрямування, безумовно, обидві партії є абсолютно проамериканські партії, але разом з тим вони мають і бачать різні стратегії реалізації досягнення американської історії успіху. Якщо, умовно кажучи, республіканці – це такі собі націоналісти, але націоналісти з точки зору побудови такої великої американської імперії, великої держави, граду на холмі, то демократи – це все ж таки глобалісти, які намагаються трансформувати світ, впливати на весь світ, щоб весь світ жив за правилами, за верховенством закону, за демократичними ліберальними принципами. І в них є різність підходів. Обидві партії виступають, безумовно, за перемогу США, але бачать її по-різному.
І більше того, ми розуміємо, що змішана модель управління призведе до загострення внутрішньополітичної цієї конкуренції і концентрації зусиль всередині США на боротьбі за голоси всередині американської моделі, концентрації ресурсів на боротьбі за цю модель, за майбутню модель, вже за майбутні стартові позиції на президентських виборах. Стосовно України, треба розуміти, що незважаючи на те, що в США існує двопартійний консенсус стосовно того, що США не може програти в Україну. Але цей консенсус, але позиція демократів і республіканців відрізняється. Якщо демократи вважають, що Росія має бути покарана, зруйнована, ну, чисто як продовження процесу глобалізації демократичної, то республіканці вважають, що США не має програти. Але передусім, чи має виграти? Але як має виграти? З Росією, без Росії, чи змову з Росією, чи з поразку Росії? Це вже питання має вирішуватися по ходу п'єси. Тому між ними нема консенсусу стосовно майбутнього Росії, майбутнього України, хоча безумовно є консенсус стосовно того, що США не може програти цю війну. В цьому є ризики суттєві для нас. Передусім, переспрямування ресурсів на внутрішню політику, а по-друге, дійсно відсутність консенсусу стосовно майбутнього України. Крім того, вони країни ці по-різному оцінюють роль Китаю. Якщо для демократів Китай – це глобальний конкурент, так це вказано в останній стратегії національної безпеки, то для республіканців Китай – це більше, ніж конкурент. Це ворог, це опонент, з яким треба не тільки конкурувати, але й боротися. Саме тому при Трампові стосунки між США і Китаєм досягли найнижчої точки. Ну і знову ж таки, якщо говорити ще в контексті Сполучених Штатів Америки, то в Пентагоні зазначили про ймовірність мирних перемовин між Україною і Російською Федерацією. Якщо лінія фронту зимою стабілізується, то за думкою голови об'єднаного комітету начальників штабів генерала Марка Міллі, з'явиться вікно можливостей для початку переговорного процесу. І знову ж таки, там в різних засобах масової інформації з'являються от ті чи інші поодинокі такі статті щодо того, що там наші міжнародні партнери, фактично країни Заходу, планують взимку посадити там за стіл перемовин і Російську Федерацію, і Україну. Володимир Зеленський зазначив про те, що Україна сідає за стіл перемовин лише в одному випадку. Якщо Росія фактично виводить свої війська із тимчасово окупованих територій на сході нашої держави, в Херсонської області і безпосередньо з Криму, і погоджується там фактично на репарації, і аби виплатити ту шкоду, яку вона завдала нашій державі. Але чи буде фактично цей формат розглядатися також і західними нашими партнерами, і чи вдасться їм так само, умовно кажучи, дотиснути Росію, аби на цих умовах вона сідала за стіл перемовин? З одного боку, Пентагон і адміністрація Байдена поспішають, тому що зміни, які привнесуть з собою до виборів Конгрес, набудуть чинності лише з початку грудня. Ще є місяць влади демократів, і тому поспішають з виділенням танків, військової допомоги, боячись того, що республіканці можуть розпочати ревізію всієї цієї допомоги для того, щоб атакувати позиції демократів і зупинити чи саботувати цю допомогу в майбутньому хоча б на певний час. І маємо розуміти, що зараз США сконцентрує зусилля на наданні військової нам допомоги максимально, що може, тому що такий золотий місяць залишився за великим рахунком. З іншого боку, в нас є популярна точка зору про те, що Росія прагне миру, тому що вона виснажилася, вона стоїть на фоні поразки, але на Заході вважають, що це лише половина правди. Західні наші партнери разом з тим звертають увагу на те, що продовження російських ударів по українській енергетичній інфраструктурі може призвести до небаченої хвилі біженців і до руйнування української державності зсередини. Саме тому склалися умови, при яких потенційно обидві сторони готові розглянути модель перемир'я, не миру. Домовленості сьогодні неможливі. Але перемир'я можливе, і саме тому про це говорить Папа Римський. Саме тому ці тези звучать сьогодні з боку наших західних партнерів, західних медіа. Зверніть увагу, що і позиція українського президента, вона трішечки пом'якшилася. Ніби, чи то підказують західні партнери, чи то їм послухав українських експертів, але сьогодні президент України говорить про те, що перемовини можливі, хоча раніше ця ідея взагалі відкидалася. Але, звичайно, якщо Росія прийме наші умови стосовно звільнення території, репарації, всього іншого, мені здається, що ще буквально, можливо, там місяць, і ми дійсно можемо втягнутися в якийсь перемовний процес, який не буде стосуватися стабільного миру, але буде стосуватися якихось гарантій
не проведення війни на зимовий, вкрай небезпечний з гуманітарної точки зору період. Ну, знову ж таки, чи все ж таки відбудуться якісь можливі перемовини, будемо так само спостерігати далі за ситуацією, тому що насправді різні думки існують щодо цього. Я навпаки скептично ставлюся до того, чи можливі якісь перемовини чи ні. Тому що навіть якщо брати там заяви Папи Римського, то він фактично із самого початку широкомасштабного вторгнення був в такої там позиції. Ну, умовно кажучи, я не хочу сказати про російської, але й не про української точно. Тобто він там умовно фактично от за мир, давайте припинимо війну і тому подібне. Але я хочу звернути вашу увагу, знаєте на що? На те, що не обов'язково вести перемовини, щоб досягнути якоїсь певної угоди. Між Північною і Південною Кореєю, наприклад, чи між Кіпрами, з Північним Кіпром і рештою Кіпру, немає формальних угод. Але війни там також немає. То якщо політики можуть досягнути певного консенсусу за кулісами і не формалізуючи його, при цьому навіть ця зернова угода, яка між нами існує теж, вона ж не передбачала якихось домовленостей з Росією. І Україна, і Росія домовлялися з ООН і Туреччиною з посередниками. Тому можливі моделі, які не передбачають втрати обличчя і репутації, і відмови від заявлених цілей політичних. Ну, знову ж таки, будемо спостерігати і будемо також обговорювати в наших прямих етерах. Зокрема, давайте зараз до подій на фронті, адже Міноборони Росії віддало наказ Збройним силам Російської Федерації із правого берега Дніпра почати відхід на лівий берег вчора, 9 листопада. І таким чином Російська Федерація не збирається зупинити український контрнаступ, а просто його затримати. Саме таку думку в щоденному звіті висловили аналітики Американського інституту вивчення війни. Знову ж таки, новини про те, що там росіяни будуть забиратися із правого берега на лівий, вона фактично там сочилася ще минулого тижня в інформаційний простір. Але тим не менш, там вчора Шойгу про це вже сказав відкрито, публічно. Так? Тому що до цього там були різні ставлення щодо Херсону, тобто чи фактично росіяни намагаються заманити Збройні Сили України у пастку. Але там після того, як ми побачили кадри, як вони там продовжують мародерити і вивозити там усю там побутову техніку, умовно кажучи, так? То, в принципі, сумнівів з того, що вони відступають із правого берега на лівий, не залишається. Знову ж таки, на вашу думку, з урахуванням тієї підтримки, яку ми отримуємо від міжнародних партнерів, так, з урахуванням ефективності українських військ і української артилерії, скільки часу знадобиться і чи все ж таки зможемо ми там фактично до початку зимового періоду відбити Херсонську область? Тому що, зокрема, Кирило Буданов зазначав про те, що до кінця листопада ми побачимо те, що на території Херсонської області замайорить український стяг. Яка ваша позиція? Ну, він і сьогодні, і сьогодні і так уже майорить на території частини Херсонської області, тому прогноз Кирила Буданова збувся вже в будь-якому разі. Очевидно, що росіяни максимально тягнули час до завершення американських виборів, щоб не дати додатковий козир для демократів, для Байдена, тому що якби Україна звільнила Херсон до завершення американських виборів, це стало б серйозним фактором, маркером успіху політики демократів стосовно підтримки України і посилили їхні електоральні позиції. Тому Росія тягнула до останнього дня. Разом з тим залишається певний ризик того, що це може все ж таки бути пасткою, що Росія може звільнити, умовно кажучи, типову частину території Херсонської області, саме правобережжя, але намагатися втягнути Україну в міські бої в самому Херсоні. Що це велике місто, в нього його досить таки складно може штурмувати. Хоча я думаю, що все ж таки Росія буде виводити свої війська з Херсону і намагатися закріпитися на лівобережжі Дніпра Херсонської області, де розташовано понад 60% території області, хоча вже й немає таких великих міст. Саме Дніпро може стати такою новою постійною лінією розмежування між українськими і російськими військами. Причому я дуже уважно не буду слідкувати і закликаю вас дуже уважно дивитися, що далі буде Росія робити з вивільненими резервами, де вона їх буде застосовувати. Чи не почне Росія, наприклад, бомбардувати активно мости через Дніпро, яких 25 в Україні, не 5, дехто говорить, а 25 насправді, більшість з яких в Дніпрі і в Києві знаходиться. Чи не означає виведення російських військ з Херсону взагалі знак зміни стратегії? І, можливо, зараз Росія може поставити перед собою завдання окупації лівобережної частини України і відрізання її від решти України. Будемо уважно дивитися, що це означає. Крім того, не можна повністю виключити, хоча і фактів для цього сьогодні недостатньо, для цього твердження, стосовно того, що виведення російських військ з Херсону і не переслідування збройними силами України, ми ж не намагаємося їм зірвати цю евакуацію зараз інтенсивно, може бути
певним елементом попередніх домовленостей для початку якихось перемовин? Чи для супроводження якихось перемовин, які сьогодні йдуть за кулісами світової політики? Ну, дивіться, фактично росіяни дуже погано зарекомендували себе і дуже погано мають репутацію і в контексті перемовин. Та? Тому що, умовно кажучи, що б вони не обіцяли, вони фактично самі зривають свої обіцянки. Там навіть коли от, на початку широкомасштабного вторгнення відбувалися якісь там певні перемовини на території Білорусі, та, на прикордоні з Україною, то росіяни, фактично, вони ж не припиняли обстріли. Вони і продовжували там обстрілювати і ракетами, і авіацію, і артилерію. Так? І про це також зазначає президент України. Коли відбувалися перемовини між там МЗС України і МЗС Російської Федерації у Туреччині, також фактично велися активні бої. Тобто Росія навіть під час перемовин, вони фактично вони ж не припиняють активні бойові дії. І тому я думаю, що це також буде важливим маркером під час того, чи все ж таки планувати ці перемовини, чи ні. І, зокрема, також планується ж саміт Великої Двадцятки. Ми вже з вами обговорювали важливість цього саміту, зокрема, для нашої держави. Зараз є інформація про те, що команда президента Володимира Зеленського завершує підготовку до можливої участі України у саміті Великої Двадцятки, що відбудеться на Балі наступного тижня. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні до українців 9 листопада про це повідомив. Також знаємо про те, що президент Росії Володимир Путін вирішив не їхати на саміт лідерів групи Двадцятки, який проходитиме наступного тижня на острові Балі в Індонезії. Замість нього на подію планують відправити главу МЗС Сергія Лаврова. Так? І от знову ж таки, якщо говорити про саміт Великої Двадцятки, так, яка можливість того, що фактично лідери великих держав також будуть говорити про певний стіл перемовин між Російською Федерацією і безпосередньо Україною? Перемовин там на фактично на зимовий період. І на вашу думку, чи вдасться їм до чогось прийти, до якогось консенсусу? Поки що виглядає на те, що саміт Великої Двадцятки буде позбавлений якоїсь новизни для України і якоїсь переговорної конкретики для України. Тому що ми бачимо, що Росія збирається відправити на саміт навіть не Мішустіна, прем'єра, який міг би говорити про економічні питання, а Лаврова, а відправка міністра закордонних справ означає просто представництво, політичне представництво. Без якихось перспектив переговорів, без якоїсь серйозної проблематики і тем для переговорів. Разом з тим залишається невелика вірогідність стосовно того, що дійсно, що Путін і наш президент виступлять на саміті Великої Двадцятки своїми промовами, але це будуть політичні заяви. Очевидно, що перемовини якісь не йдеться. Це вікно, яке могло бути використане для досягнення якихось домовленостей при участі, причому і інших країн-провідних, США, Китаю, Індії, країн Європейського Союзу, мені здається, не сторонами не буде використане. Схоже на те. Хоча ситуація може ще змінитися, тому що, кажу, ніхто повністю, знаєте, так плотно за собою двері поки що не закрив. Інтрига, певно, ще зберігається. Оцей військовий успіх, мені здається, України під Херсоном, тому що все ж таки головна причина виведення російських військ під Херсону – це саме те, що Україна змогла вкрай ускладнити логістику, військове постачання Збройних сил Росії. Він створив ситуацію, при якій, мабуть, Путін не хоче сьогодні їздити десь по міжнародним форумам, і тому що він буде їздити в позиції слабкого лідера після поразки. Йому буде складно пояснити третім країнам, як таке могло трапитися. Тому відправляють відбуватися Лаврова. Ну, але вікно, якесь невеличка ще інтрижка залишається, що може ще щось в ці останні буквально години переграється. Ну, знову ж, стосовно того, що Путіна не буде на саміті Великої Двадцятки, чи можна говорити про те, що це фактично було рішення самого Путіна, чи, можливо, це було більше рішення от саме країн Великої Двадцятки, так, інших там, Сполучених Штатів Америки, Індонезії і інших країн там із Великої Сімки, які входять до Великої Двадцятки, про те, що фактично Україна має бути присутньою на цьому саміті там в будь-якому форматі, чи в форматі онлайн, чи в форматі офлайн? Складно сказати, попередньо Індонезія запрошувала і Україну, і Росію, але проти участі Росії протестувала не лише Україна, а ціла низка країн протестувала. Можливо, це вплинуло на рішення організаторів G20, хоча номінально Росія має права брати участь в цьому форумі. Ну, знову ж таки, форум відбудеться наступного тижня, і тому тем для обговорення в нас буде насправді ще чимало. Пане Руслане, наразі я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру. Руслан Бортнік, політолог, директор Українського інституту політики. Ще раз вдячний за ваші коментарі.